Міські обранці звітують. Старт взяв депутат та секретар Хмельницької міської ради 7-го скликання Михайло Кривак. Зустріч з виборцями 38-го округу відбулася у школі номер 14. За минулий рік зробили чимало, каже Михайло Кривак. У першу чергу відремонтували дорожні покриття на провулку Тракторний. Цього року освоїли майже 1 мільйон гривень і зробили частину цього провулку, де знаходиться дуже багато різних виробництв. І це дуже важливо як для мешканців Старого Литовища, так і для підприємців. Я дуже тішуся з цього. Крім того, для мене дуже важливо було зробити тротуар вздовж вулиці Бажана, який веде до початкової школи, де багато років діти йшли дорогою до своєї рідної школи. Тепер діти ходять не по дорозі, це мене дуже тішить. Оновлення зазнали декілька прибудинкових територій, встановили дитячий майданчик на вулиці Повстанській, 38, та значно покращили матеріально-технічну базу у 14-й школі. Відтепер у навчальному закладі є актова зала, якої до цього часу не було. Це був наш спільний проект учнів, батьків та вчителів. Ми клали стіну, ми робили ремонт. Я отримав від цього велике задоволення, а діти отримують залу зі сценою, де вони зможуть декламувати, співати, танцювати. Під опікою Михайла Кривака майже 4,5 тисячі виборців. За останній рік до депутата звернулось близько 5 тисяч хмельничан. Здебільшого це були звернення матеріального та житлово-комунального характеру. В основному це проблеми побутові. Поміняти двері, вставити вікна, скло, прочистити вентиляційні канали, тобто утеплити приміщення будинку, поміняти дах. Також досить часто люди звертаються по матеріальну допомогу, тому що люди зараз зі своїми статками просто безсилі перед тими хворобами і дороговартісним лікуванням, які вони просто не можуть осилити. Під час зустрічі виборці активно ставили питання. Актуальним і надалі залишається транспортна тема, а саме сполучення 38-го округу з центром міста. На сьогоднішній день так само немає ніякого транспорту, а нам все, що нам потрібно, це щоб 32-га маршрутка ходила кожних 10 хвилин, ходила в вечірні часи, ходила в вихідні дні. Щоб 11-й маршрут нам відновили, тому що в Раково забрали двойку, пустили. Для чого забрали двойку? Є така ідея, що саме по цьому маршруту буде курсувати тролейбус на автономному ходу. Розглядається така перспектива, тому що прийдуть тролейбуси з 20-кілометровим пробігом автономного ходу. Усі побажання виборців Михайло Кривак пообіцяв врахувати та сприяти у вирішенні проблем округу. Карина Нестер, Володимир Паламар. Новини міста.